батальйоні тільки два кадрових військових: начальник штабу і заступник мій, заступник комбата. Всі решта це раніше цивільні люди. Я вже вчитель історії. Противник, так як техніки багато втрачено за перші кілька днів, зараз противник намагається малими штурмовими групами, але постійно, постійно нарощуючи свої зусилля, намагається просунутися в район Авдіївки, Первомайки і околиці. Досить активно почав застосовувати гази, скидати на позиції нашої піхоти. Набагато частіше почала працювати артилерія противника. Противник також дуже часто використовує ударні дрони камікадзе, дрони зі скидами. Звичайні мавіки зі скидами. Скажімо так, ще до активних штурмів противника ми побачили, що щось готується саме в першу чергу за того, що стало в рази більше розрахунків пілотів з сторони противника. Вся логістика, всі колони, які проходять противника, вони проходять через Пєск. І тому для них дуже важливо відсунути лінію від Пєсок, щоб нічого не могло ні коригувати артилерію, ні доставати ті ж самі ударні дрони камікадзе, не могли доставати. І от саме за того, що ми все ж таки контролюємо Пєски, хлопцям розрахунку ударного дрона FPV вдалося знищити Сонцепьок, який виїхав працювати. Він якраз був в дорозі. Хлопці завчасно виявили і розрахунком ударного дрону спрацювали дуже, дуже вдало. Практично всі прийшли добровільно. Батальйон сформувався, скажімо так, з мобілізованих хлопців різних професій і різних занять. Після трьох з половиною місяців підготовки на полігоні батальйон приймав участь у звільненні Херсону. Ми просувалися до Херсона, коли піднімався український прапор в самому Херсоні, то батальйон був учасником цих подій. Визначили військовослужбовців, які зустрічалися з президентом України в Херсоні. Надана була честь якби піднімати прапор саме в звільненому Херсоні. Потім нас перекинули вже сюди на Донецький напрямок. Тут з листопада 22-го року батальйон не відступав, а ми навпаки просувалися вперед. Таким чином ми змогли на кілометр-півтора відкинути противника від попередніх позицій. І, в принципі, впритул наблизитися до лінії оборони 2014 року. У мене є хлопці, яким 18-19 років. Якби ми свого часу зупинили б цю війну, вони б зараз не воювали. Якщо ми зараз, ці хлопці, які там в цивільному житті залишилися, не прийдуть допомагати, ми рано чи пізно закінчимося. Людей не вистачає постійно. Якщо вони зараз не прийдуть і не допоможуть, то потім вони все одно підуть, якщо все складеться не в нашу користь, вони все одно підуть потім воювати. Тільки під російським прапором і незрозуміло за що і незрозуміло де. Тому для кожного з цих хлопців, які зараз чи вагаються, чи не хочуть, то в першу чергу треба подумати про свої сім'ї, про свої родини, про своїх дітей, що буде з ними, якщо ми тут не вистоїмо. Сьогодні активна фаза, завтра ми її зіб'ємо, вона буде менш активною, але от нас постійно були етапи в нашій історії, коли нам потрібно було зі зброєю в руках виборювати свою незалежність.
і завжди, завжди ця незалежність наша дуже, дуже часто залежала саме не від зброї в наших руках, а від нашої політики і нашої згуртованості. І от якщо зараз ми, скажімо так, будемо більш згуртовані, так як на початок цієї повномасштабного вторгнення, то цей етап загострення зараз, ми подолаємо з легкістю.